15 червня за християнським календарем – День святого великомученика Іоанна Сочавського, покровителя нашого міста. В честь його пам'яті у Білгороді-Дністровському з благословення його високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського та Ізмаїльського відбулася божественна літургія у храмі, що будується по вулиці Перемоги, яке завершилося хресною ходою до джерела Іоанна Сочавського. Богослужіння велося за участі священиків із Білгород-Дністровського та інших районів Одеської області. Прихожан в цей день не порахувати. Люди йшли звідусіль. Серед почесних гостей – керівництво міста, району та народний депутат України Віталій Барвіненко. Нагадаємо, святий великомученик Іоанн Сочавський – небесний покровитель торгівлі та Бесарабії. Жив Іоанн у 14 столітті. Був він благочестивим православним християнином. Купець за родом діяльності. Багато подорожував і мав славу дуже багатої людини. При цьому він суворо дотримувався ділового етикету в торгівлі. За легендою, пливучи на кораблі з Трапезунда в Акерман Монте-Кастро у торгових справах, він посперечався про віру з одним із пливових венеціанців. І той, будучи осоромленим, підставив Іоанна місцевої мусульманської знаті. Перед його візитом сказав татарському коменданту, що Іван збирається прийняти іслам. Загалом місцеві баї зустріли його привітно і почали ображати християнство. Іоанн вступив з ними в суперечку, а сперечатися з начальниками і зараз то ризиковано, що вже говорити про темні віки середньовіччя. Після кількох днів бузувірських катувань, так і не прийнявши ісламу, купця обезглавили. Сталося це в 1330 році. Тіло Іоанна майже відразу виявилось нетлінним. Вночі місце навколо останків освітилося. Саме тіло було поміщено в невелику каплицю у церкві Іоанна Предтечі. Тут, в Акермані, він і знайшов спокій близько 70 років, як Іоанн Новий. Пізніше нетлінні мощі були викуплені молдавським воєводою Олександром, перевезені до столиці князівства міста Сучаву, сучасна Румунія, де зберігаються і по сьогоднішній день в монастирі Георгія Побідоносця. У 1884 році за клопотанням акерманського священника Іоанна Єнакієвича, настоятеля Миколаївської церкви, частка мощей була перевезена в Акерман. Двогодинне богослужіння завершилося хресною ходою до джерела Іоанна Сочавського. Мощі святого священники власноручно несли до джерела. Одразу по завершенню хресної ходи в небі над джерелом святого з'явився хрест, який ніби знаменував Боже благословення для проведення водосвятного молебну з читанням Акафісту святому. Джерело, що отримало ім'я святого, практично завжди займало помітне місце в православному житті краю. Але за радянських часів міг бути і знищеним. Власне, про це відповідні інстанції і відзвітували, що культова споруда не представляє історичної та архітектурної цінності. Саме так виправдовували свої дії чиновники. Тільки ось бульдозерист, якому доручили зрівняти джерело з землею, перед засипанням встиг прикрити джерело бетонною плитою. Ризикував, звичайно, але буквально наказ атеїстів не виконав. Так приховане від людських очей джерело дожило до початку 90-х років ХХ століття. Вода з джерела святого Іоанна вважається цілющою. За нею приїжджають з усіх околиць, а також паломники з країн православ'я. Серед них багато працівників торгівлі, бізнесменів та інвалідів. Мощі святого, володіючи чудотворною силою, допомагають в торгових справах і зцілюють від недуг. В кінці 19 століття над підземною церквою був споруджений павільйон у стилі візантійської культової архітектури. Пам'ятник дуже своєрідний, немає аналогів в архітектурній спадщині України. Сьогодні на території джерела Іоанна Сочавського є підземна церква та купель, в якій цілюща вода лікує від багатьох хвороб. Бажаючі мають змогу в будь-який час набрати води. Церква Іоанна Сочавського має важливе значення в історії православ'я Бесарабського краю. Саме з цього джерела Іоанн, за легендою, набирав воду під час перебування в Акермані.